Нас ліквідовують і обіцяють стати на біржу. Медсестрі Анастасії Чорпіті та всім працівникам Кам'янець-Подільської міської стоматполіклініки 12 липня вручили попередження про звільнення з роботи. Закрити цей медичний заклад, каже голова ліквідаційної комісії Борис Цвігун, міська рада вирішила через борги. Зараз борг із виплати зарплати працівникам становить більше півмільйона гривень. Ще стільки ж поліклініка винна за використані енергоносії. Подільська міська стоматологічна поліклініка, комунальне підприємство, створено у 2016 році, тоді, коли виникла проблема з бюджетним фінансуванням самої стоматологічної допомоги. Але, на жаль, так сталося в нас, що на сьогоднішній день дохідна частина стоматологічної поліклініки значно нижча від розхідної частини, через що в нас почався зріст заборгованості по заробітній платні, у нас почався зріст заборгованості по комунальних платежах, і через що в депутатів міської ради виникла така вимушена міра, то не було таке бажання створити комісію по ліквідації. Усі борги і зарплати працівникам виплатять перед звільненням, каже Борис Цвігун. І запропонують орендувати ці площі на пільгових умовах, аби лікарі займалися приватною практикою. Першочергово будемо надавати їм, відповідно до чинного законодавства, в оренду приміщення. Якась можливість взяти в оренду, але це така можливість дуже віртуальна. Пані Світлана – пацієнтка цієї поліклініки. Звісно, дешевше, набагато. Я пішла в приватний, там треба 600 гривень заплатити за те, щоб вирвати його зуба. А тут 80 гривень. Да. Гарантувати дешеві послуги після закриття комунальної поліклініки і створення приватних кабінетів міська влада може пільговикам, каже Борис Цвігун. Буде бюджетне фінансування по наданню пільговим категоріям населення медичної допомоги. Тобто ті люди, яким гарантовано державою якийсь мінімум, вони не будуть залишені на один свої проблеми. Впродовж 2 місяців ліквідаційна комісія закриє Кам'янець-Подільську комунальну поліклініку. Михайло Жила, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр»,